169-й день війни. Росіяни не перестають обстрілювати українські міста. 3 людини загинули, 9 поранені, ще 4 у лікарні. Такі наслідки ворожого нападу на Нікополь. Усього було близько 120 прильотів. У місті пошкоджено понад 40 багатоповерхівок. Рятувальники розбирають завали та шукають людей. Із ураганів окупанти обстріляли Бахмут Донецької області. Станом на ранок 7 людей загинули, ще 6 поранені. Пошкоджено магазини, приватні будинки та багатоповерхівки. У місті тривають пожежі. Ще 2 цивільних осіб загинули на Харківщині. Рашисти безжально обстріляли область із касетних боєприпасів. Вранці приліт був у двір житлового будинку обласного центру. На щастя, ніхто не постраждав. За попередньою інформацією, окупанти використовували ракети комплексу С-300.